Вітаю, це подкаст «Окішо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про законопроєкт, яким нардеп пропонують зробити сферу закупівель прозорішою. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми також поговорили, чому Зеленський шукає нового суддю Конституційного суду та скільки будуть отримувати службовці органів місцевого самоврядування. Є дуже багато скандалів на тему закупівель, особливо щодо будівництва великих об'єктів. З таких медійних історій можна згадати реконструкцію водогону для Миколаєва, про яку активно писали десь восени минулого року. Тоді якраз з'явилось розслідування «Наші гроші», і журналісти зазначали, що ціни на будматеріали були завищені удвічі. А якщо в Гуглі ввести там щось типу «скандал, прозоро будівництво», то можна знайти чимало таких історій. І, наприклад, лише НАБУ в 11 кримінальних провадженнях встановило факти завищення цін на будівельні матеріали. Зараз нардепи подали законопроєкт, який має виправити ситуацію. Як він тобі, Іро? Він мені в загальному дуже гуд, дуже класний законопроєкт. Якщо він прийметься, якщо він піде, давай трошки я зупинюся, розкажу про нього, і ти зрозумієш, чому це класно і чому це важливо. Тому що тобі подобаються всі рішення і ти оптимістична? Ні, мені далеко не подобаються всі рішення, просто я намагаюся оцінювати тільки класні, якісні рішення. А Оксані лишати весь шлак, який там є. У нас хороший, поганий поліцейський. Отже, давай про прозоре будівництво. Законодавець пропонує зобов'язати обов'язкове обґрунтування і оприлюднення детальної інформації про вартість будівельних матеріалів при публікації договору на системі електронних закупівель, тобто Прозоро, як вона більш відома в народі. Тобто зараз є просто загальна сума і невідомо, на що це все йде? А зараз є просто розрахунок вартості, там, наприклад, 100 тисяч гривень. І, грубо кажучи, ми не знаємо, що в цих 100 тисяч гривень подетально. Там саме там цегла, якісь, я не знаю, інші виробничі матеріали. А по новому законодавству пропонується такий детальний кошторис з розбивкою зробити, щоб люди бачили, що пропонується і за що платяться гроші, на що витрачаються кошти. В тому числі зараз багато історій з відбудовою, з міжнародними донорами, з міжнародними організаціями, які спонсують це все, щоб вони бачили, куди витрачаються їхні кошти, щоб це все було максимально прозоро. Ну, власне, Європейська комісія якраз у своєму звіті говорила про те, що нам треба звернути увагу на прозорість всіх механізмів. Ну, от, власне, чим зараз і аргументований цей законопроект. До речі, десь 3 роки тому, якщо я не помиляюсь, запровадили єдину державну електронну систему в сфері будівництва. Тобто це, типу, теж був такий крок в бік прозорості. Так, через те, що будівельна сфера тривалий час була однією з найбільш корумпованих і закритих галузей в Україні. Я думаю, всі, хто хоч раз стикався із поданням документів в ДАБІ, могли самі в цьому переконатися і абсолютно погодяться зі мною. У ціну практично кожного квадратного метру закладалася вартість хабаря, і от якщо ти простий громадянин, прийшов з вулиці, ти роками не міг отримати там елементарний дозвіл на будівництво, щоб почати за свої кошти будувати своє житло. Зараз ця галузь цифровізувалася, і це кардинально допомагає її відкрити і зробити більш доступною для людей. От особисто в мене є майже там більше 10 випадків знайомих, які скористалися саме цифровою системою в сфері будівництва і супер довольні, говорять, що все видно, все бачу, що підгружено, що не вистачає. Це так мінімалізувало їхній час і фінансові затрати. І, до речі, це все працює через портал «Дія». Я дивилась, моніторила, що там доступно 14 будівельних сервісів і читала статтю Федорова, який сказав, що от за цих 3 роки скористалося ними понад 100 тисяч разів. Тобто ми можемо зрозуміти, скільки коштів було зекономлено і скільки людей залишилися задоволеними.